На порозі зими тільки гумор зігріває, знову чути сніг у залі набагато гучніше, тож готуємо полоні. Наставитися зручніше. Друзі, нас вітає Рівненщина, Янтарний край. І ви знаєте, тільки у нас, коли дівчина знаєш, де вона взяла новенький айфон, вона гордо відповідає. Накопала. Жоно моя, серце моє, нема далі. Ребятки, ребятки, прийшов з вами попрощатися, їду до Європи на заробітки, без віз, всі діла. А де ти будеш працювати? Ну як де, от візьмемо Польщу. Прям цитата Гітлера. Ребята, от ви шутите, а я грошей зароблю, машину куплю. Між прочим, польські номера у мене вже є. Слухай, Міша, якщо в тебе нічого не вийде в Польщі? Я що, дурачок, я ж підготувався. В мене є і латвійські, і латишські. Щас покажу, а ну подержи. Міша, чекай, а що це таке? Що це таке? Папіроси, мені ж треба там щось, за щось жити перше время. Міша, розумієш, це контрабанда, тебе за це можуть посадити. Посадити? У, я щось про це не подумав. Щось аж жарко стало. Міша, а це що таке? Ну як що? Це план Б! А то нічого, що твій план Б трохи похожий на план А. Ребята, ну я ж не дурачок. В коробочках не цигарки, там янтар. А якщо в тебе з янтарем нічого не вийде? Тоді я буду зніматись у польській рекламі. Препрошу. Відкривачками для пива. Тільки для чотки хлопаков. Слухай, Міша, піди, будь ласка, за куліси. Я піду, піду. Дві бутилочки чернігівського перед анкаром для начала. Патріархи. Нічого нас не полише, ми заробляємо бабки. До речі, нагадаю, ми на кожну гру на удачу возимо з собою батюшку. Отче, а чого ви зразу з нами не вийшли? Ой, ви знаєте, в мене щось зуб розболівся, бо я вчора на флюорографію ходив. А як ці речі взаємопов'язані? А ти коли-небудь пробував такого хрестика в зубах тримати? Ну, так ви ж могли його зняти. Я принципово не знімаю хрестик. Навіть на футбольному полі. Чого? Бо я суддя. Прикольний, звісно, з нами батюшко грає, правда? Це ти ще не бачив, як я за церквою пітарди взриваю. Батюшка, хотів вас питати, що то у вас за папка? Папка в католиків! А в мене документи. Я відкрив першу православну школу пікапу. Так що, синочки, дамо сьогодні Богу трошки відпочити, навчу вас вірити в себе. Начнемо. Батюшка, що ви робите? Сканірую. Ціль знайдено. Привіт. Як тебе звати? Раба Божа Наталя. Хоча, чого я так офіційно, давай просто раба Божа. Добавимо трішечки романтики. Якби я міг сотворити світ, ім'ям назвав би твоїм. А якщо тебе заболить горло, то навіть архангел Михаїл принесе тобі септіфрів. Кохання! Дякую, ангелочки. Мусимо сходити з тобою на побачення. Що ти робиш в неділю зранку? Приходь, буде гаряче.
Будемо палити свічки. Я чекаю на тебе. Що ж, друзі, продовжимо. Таке мало статися. Уявіть, батько вчить свого сина колоти свиняку. Синок, нарешті настав той момент, коли ми маємо це обговорити, так сказати, повчини. Ти такий стоїш, підходиш до неї так. Опа! Вона така, ви, опа! Опа, ну давай поробуй. Ні, помоліться, опа, звідси, звідси. Опа, ну, тихо, спокойно. Опа, ви, ну, в общем, про секс поговорили. Ідем в хлів свиню, нам чоколадь скоро падає. Що, друзі, а зараз давайте пригадаємо радянські мультфільми «Зустріч Малиша» і «Карлсон». Ей, малий, здрасте! Карлсон. Я до тебе на пару минут розкажу твою обалденну історію, а ти поки що крутаний пропеллер. Я познакомився з дівушкою. Ну, я тушей. Грудь просто сказка. Ну, заводиш мене ти. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. І для наступної мініатюри нам треба допомога нашого ведучого. Давайте поаплодуємо. Пан ведучий. Хлопчина трошки соромиться, давайте гучніше його підтримуємо. Присядьте, будь ласка, отак. Випадок в сім'ї. Мам, я все. Йолки-палки, де ти такий на мою голову взявся? Такий вбиття, а він кричить, мам, я все. Боже, а ото... Ото недавно було на Пасху, йде такий, прийшов, в квартиру зайшов, я не по коридору так по стіні, приліз, впав, каже, мам, я все. А то я не бачу, що ти вже все. А на днях недавно то прибіг з дівчинкою, закрився в кімнаті, 3 хвилини не пройшло, він вже, мам, я все. І в кого ти тільки такий вдався? Галя, я все. Погодьтеся, що ніхто не любить працювати в святкові дні. І кожен намагається цього уникнути. От уже різдвяний вечір, церковний хор іде колядувати. Нікіфоровна забула! Що забула? Дома зуби забула! Не переживай, станеш ззаді, ніхто не побачить. А якщо за стіл позвуть, то їж тільки холодець. Оце тобі пасіба за лайфхак, а? Ходімо, отче. Ні, дівчата, ні, я не хочу, ну серйозно, ні, ну не треба. Ну куди зараз підемо, я й будуть люди казати, що батюшка взутий по хаті ходить. Отче, нам потрібно гроші на храм збирати. Дівочки, ви думаєте, вам сьогодні хтось відкриє? Батюшка, сьогодні ж свято, всі гарний настрій. Дивіться. Пане господарю, дозвольте заколядувати. О. Ну, ходімте, ходімте. Нова радість стала. Як? Отче, що ви там довго? Рутіна. Друзі, що хотілося б сказати в кінці? Знаєте, якщо ми виграємо сьогодні у фіналі, то у нас буде... Самий лучший день! Так, а якщо програємо, то буде... Рюмки водки на столі! Хоча, знаєте, якщо у нас буде... Рюмки водки на столі! То полюбе буде... Самий лучший день! Дякуємо, збірна!